Ну, але знаєте, це якби радість крізь сльози. Я вам скажу так, як я думаю про це. Тому що на 66-й день війни почався оцей вивід. За цей період загинули тисячі людей. Це жінки, це діти, це колосальні жертви цього геноциду, який творить Росія тут в Маріуполі. Далі буде ще, я надіюся, ще один раунд, і заберуть тих цивільних, тих, хто ще залишився тут на території заводу. Це десь близько 20 дітей ми порахували, і ще сотні цивільних, сотні старших людей, да, це жінки, це літні люди. І нам, блін, треба проводити якусь спеціальну операцію, тому що люди під завалами, ми чуємо, що вони говорять, але ми не можемо ті плити підняти, так? І плюс до того, ми сьогодні планували порозривати ті бункери, до яких вхід завалений, але сьогодні цілу ніч фігарила корабельна артилерія, ствольна артилерія, а сьогодні вже цілий день працює і авіація, скидає бомби. Якщо б була можливість надати спецтехніку, я думаю, це би на 90% полегшило нашу роботу. Це я впевнений в тому, щоб спасло життя деяких військовослужбовців. Тому що, на жаль, хлопці гинуть, розумієте? І гинуть під час того, коли вони там працюють завалами. Ви знаєте, я думаю, що що взагалі ця ситуація, яка зараз склалася в Маріуполі на заводі «Азовсталь», це великий тягар для президента, але це і велика відповідальність для нього. Він як верховний головнокомандувач і як президент відповідає не тільки за цивільних, які тут залишилися, а відповідає і за військових, відповідає за тих поранених бійців, які тут помирають, яким необхідна негайна медична допомога, їм потрібні медикаменти, їм потрібне хірургічне втручання. Ми вважаємо, що там не одна якась там третя сторона повинна там взяти на себе всю повноту відповідальності, так? А я думаю, що це повинні бути спільні зусилля, так? Це повинен бути колегіально, так? Колегіальний процес насправді. Коли декілька сильних політиків беруть на себе відповідальність, гарантують збереження життя тих поранених військовослужбовців, які залишилися, цивільних в першу чергу, що залишилися, і